19:00 в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї середи, 17 квітня. До 17 збільшилася кількість загиблих у Чернігові. Під завалами можуть перебувати ще двоє людей, понад 60 поранені. Такі наслідки ворожого ракетного удару по місту сьогодні вранці. Серед поранених троє дітей. Ворог обстріляв місто близько 9 ранку. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. 18 квітня місцева влада оголосила днем жалоби за загиблими. Про ранок у Чернігові далі у сюжеті. Вранці Чернігів здригнувся від вибухів. Росіяни вгатили по місту ракетами. Ворог цілив посеред місця. Через повітряну атаку пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, готель, а також громадський транспорт, легкові автівки. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі цивільні. Є багато поранених. За попередніми даними, росіяни били по місту ракетами «Іскандер». Серед пошкоджених об'єктів – лікарня. Куди пішли? На вулицю осколками шарахне. У місцях влучань ворожих ракет триває пошуково-рятувальна операція. Міська влада повідомила про те, що обласний центр крові потребує допомоги. Усіх небайдужих попросили стати донорами, особливо людей з негативним резусом. Працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Серед загиблих через російський обстріл – поліцейська, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Серед загиблих внаслідок російського обстрілу – 25-річна лейтенантка поліції. Жінка мешкала в сусідньому будинку, перебувала вдома на лікарняному. Смертельне уламкове поранення. Мої співчуття родинам усіх загиблих внаслідок російської атаки. Десятки людей травмовано, кілька вважаються зниклими безвісти. Комунальні служби здійснюють обхід будинків, які зазнали руйнувань через ворожий обстріл. 4 бригади по 8 людей для того, щоб визначити потребу в будматеріалах. Це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони провели ніч в більш-менш комфортних умовах. У Чернігові діє штаб з усунення наслідків ворожого обстрілу. Лариса Суровська, Чернігів, 5 канал. Цього б не сталося, якби в Україні були засоби протиповітряної оборони. Міністр закордонних справ України відреагував на російський удар по Чернігову. Дмитро Кулеба вкотре закликав партнерів передати Києву системи ППО. Згадав нещодавню повітряну атаку Ірану та ефективні дії союзників. Ці невинні люди не загинули б і не зазнали б поранень, якби Україна мала достатньо засобів протиповітряної оборони. 3 дні тому на Близькому Сході ми побачили, що таке надійний захист людських життів від ракет. Партнери України мають необхідні засоби, щоб допомогти нам рятувати життя українців з такою ж ефективністю. Ми вдячні Німеччині за те, що вона вже ухвалила важливе рішення надати Україні додаткову батарею «Петріот». Я закликатиму інших партнерів зробити те саме під час моїх зустрічей із союзниками у Великій Сімці в Італії цього тижня. Німеччина ініціює пошук додаткових ППО для України. Уряд країни шукає додаткові засоби протиповітряної оборони, які можна передати Україні. Відповідні заходи вже почали розробляти у Міністерстві закордонних справ та Міністерстві оборони. Вони звернулися до партнерів з ЄС та НАТО, а також до третіх країн, які можуть мати відповідні системи. Це підтвердили речники обох міністерств. Деталі не розголошують, але урядова ініціатива має пріоритетний характер, заявили у Берліні. Єнс Столтенберг анонсував засідання Ради Україна-НАТО. Воно відбудеться вже цієї п'ятниці за участі Володимира Зеленського. Обговорять якнайшвидшу військову підтримку України. Генсек нині зустрівся із прем'єрами Чехії, Данії та Нідерландів. Він закликав держави Альянсу надавати пріоритет збільшенню військової допомоги Україні перед витратами на власну оборону. Також відзначив рішення Данії та Нідерландів виділити додаткову військову допомогу Україні, про яке оголосили напередодні, та чеську ініціативу із пошуку артилерійських снарядів, яка набирає обертів.
Президент Зеленський попросив провести засідання Ради Україна-НАТО. Ми скликаємо засідання в п'ятницю за його участю, а потім міністрів оборони країн-членкинь НАТО, щоб обговорити нагальні потреби в більшій підтримці України. Зокрема, я очікую, що основна увага буде зосереджена на протиповітряній обороні, як ми вже сьогодні обговорювали, а також на збільшенні кількості артилерійських снарядів. Чи не краще нам відправити кілька наших власних систем протиповітряної оборони в Україну в той час, коли саме вони, а не ми, щодня борються з безперервним російським нападом? Ми знаємо, що у нас є системи в Європі, деякі з них потрібно доставити в Україну. Я думаю, що відповідь на це запитання однозначна – так. Вибухи, детонація та перекриті під'їзні шляхи до військового аеродрому. Ранок у Джанкої почався не з кави, а з прильотів. У тимчасово окупованому Криму палав військовий аеродром, на якому попередньо дислокуються окупанти, ба більше зі своєю технікою. Там уразили пускові установки С-400 «Тріумф» та радіолокаційні системи. Це підтвердив партизанський рух «АТЕШ». Місцеві телеграм-канали встигли поширити інформацію про роботу буцімто ППО і про власне влучання далекобійних ракет. Деталі у сюжеті Олени Рабінської. Ранок із пропущених. Джанкой у тимчасово окупованому Криму світанок зустрів раніше, ніж зійшло сонце. Бо запалало та гучно детонувало на військовому летовищі. Саме там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії окупантів. Там базуються три ескадрилі з вертольотами Мі-8, Мі-35М, Мі-28, а також ударні гвинтокрили К-52 «Алігатор». Росіяни, як завжди, встигли заявити про роботу буцімто ППО. Водночас у місцевих пабліках пишуть і про приліт ракет «Атакамс» чи навіть «Storm Shadow». Офіційний Київ про влучну роботу поки не повідомляє. За інформацією джерел українських медіа, це була спільна операція ГУР та Збройних сил. Що насправді стало результатом, треба дочекати верифікованої інформації від Генерального штабу, тому що той, хто планує операцію, той і володіє інформацією. І зараз ми можемо тільки констатувати, що сезон ВВО не триває і, відповідно, ворожі цілі законні будуть знищені. Також партизани руху АТЕШ натякають, що допомагали місцеві і нагадали свої літні спостереження за цим аеродромом поблизу села Переможне. На світлинах видно, що дислокувалися на аеродромі військові ерефії та їхня техніка. За даними російських джерел, щонайменше 4 гелікоптери було уражено і один комплекс С-300. Це за даними російських джерел. Попри те, що там вони кажуть, що там нічого не відбувається, що це горить камиш або трава, інша інформація саме така. Так само російські джерела повідомляють про те, що удар було завдано балістичними ракетами. Це хороша історія, оскільки там базувався вертолітний підрозділ Російської Федерації. Цей підрозділ міг завдавати ударів по українській армії, яка тримає оборону на півдні. Тому чим більше авіаційних одиниць знищено, тим краще. Так звана влада анексованого регіону досі офіційно нічого не повідомила про атаку, заявивши лише про часткове перекриття руху на трасі поблизу Джанкоя. Супутник зафіксував 6 вогнищ на військовому аеродромі у Джанкої та поряд із ним. Інформацію про це поширює моніторингова група «Кримський вітер». Як зазначають, на аеродромі базувалися не тільки ударні гелікоптери, а й раніше фіксувалися пускові установки С-300 та С-400. Імовірно, там знищена і низка вагомих цілей. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Авіаційний завод у Татарстані атакували безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України. Ціллю удару став авіазавод імені Горбунова, розташований у Казані. Підприємство має стратегічну важливість. Виробляє та ремонтує бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. У зворотній бік від Європейського Союзу рухається Грузія. Грузинський парламент ухвалив у першому читанні скандальний законопроєкт про іноагентів. Він дублює російський авторитарний закон, стверджує опозиція, адже лімітує діяльність тих ЗМІ, що частково фінансуються з-за кордону.
Обурена і грузинська громадськість. Від початку тижня люди виходять на протести не лише з прапорами Грузії та ЄС, але й з прапорами України, яка вже котрий рік бореться із російською навалою. Не віддати Сакартвело у руки Кремлю, обіцяють протестувальники, а також президентка, яка хоче ветувати скандальний закон. Які шанси, розповість Нонна Стефанова. Російські агенти, кричить з трибуни парламенту депутатка партії ЛЕЛО. Прозахідної політсили, що активно працює над вступом Грузії до ЄС. Але європейські перспективи Грузії під загрозою, адже керівна партія активно проштовхує законопроєкт щодо прозорості іноземного впливу, чи, як його називають скорочено, про іноагентів. Документ дуже схожий на російський закон і ставить під загрозу незалежні ЗМІ та неурядові організації. Як ви смієте? Яке ви маєте моральне право? Ви – російські агенти. Як ви смієте оголошувати агентами патріотів цієї країни? Чесних людей, які багато років захищають народ цієї країни. Честь Грузії. Але крик опозиції стає голосом волаючого у пустелі. Точніше, у грузинському парламенті, який затверджує законопроєкт про іноагентів у першому читанні. 83 голоси «за». Провладна партія переконує, що закон не порушить демократію. Шукайте зрадників на своєму боці. Ми забезпечимо мир, стабільність, територіальну цілісність і членство цієї країни в ЄС, спираючись на честь і аргументи. Але у ЄС думають інакше. Там неодноразово закликали не ухвалювати скандальні норми, адже вони суперечать основним європейським нормам і цінностям. А після ухвали законопроєкту в першому читанні в офісі головного дипломата Євросоюзу вже заявили, це дуже тривожний розвиток подій. Остаточна ухвала вкрай негативно вплине на прогрес Грузії на шляху до ЄС. А членство підтримує більшість громадян, йдеться у заяві. І саме та активна проєвропейська громадськість вийшла на протести під грузинський парламент. Це справді екзистенційний вибір. Це справді точка неповернення. Я порівняв цей закон із новою залізною завісою. А дехто порівняв би його з новою стіною між Грузією та ЄС. Я вважаю, що Росія готується до поразки в Україні і проводить нові лінії контролю всередині Європи. І цей закон – спосіб утримати Грузію в російській сфері впливу і подалі від Європи. Цей закон дискредитує грузинські ЗМІ та грузинське громадянське суспільство, які є основними інструментами грузинської демократії. Грузинський уряд і керівна партія «Грузинська мрія» намагаються підірвати грузинську демократію. Як бачите, більшість суспільства проти цього закону. Але владу це не хвилює. Вона діє в інтересах російського уряду. Закон про іноагентів вже спричиняв масові протести торік. І зараз люди вже кілька днів поспіль виходять на вулиці Тбілісі під будівлю парламенту. Тривають арешти і сутички з поліцією. 2023-го після опору громадянського суспільства і масштабних протестів законопроєкт відкликали. Але тепер влада доводить, що закон поліпшили. Медійники ж називають єдину заміну. Це заміну терміна «іноагент» на більш розлоге визначення – організація, що здійснює діяльність в інтересах іноземної держави. Такими структурами пропонують визнати ті медіа, що на 20% фінансуються з-за кордону. Їм можуть заборонити отримання інформації від держслужбовців і зробити низку інших обмежень та зобов'язань. Цього закону спрямований проти організацій громадянського суспільства, проти вільних і незалежних ЗМІ, мас-медіа, які критикують. І це лише початок. Я очікую, що після прийняття цього закону, якщо це станеться, буде те, що сталося в Росії. Спочатку, якщо не помиляюся, це був простий закон про організації громадянського суспільства. Але потім його розширили на фізичних осіб, тоді на медіа-організації, а згодом і на всіх інших. І ми побачили, що сталося в Росії. Немає більше критики в ЗМІ, немає донорів. А люди, які виконували цю роботу, просто залишили Росію і втекли на Захід. Тож це те, що станеться в Грузії.
Ветувати скандальний закон вже пообіцяла президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Глава держави також наголошує, це точна копія закону, ухваленого в Росії у 2012 році, і він суперечить стратегії і рекомендаціям ЄС. Утім, провладна партія може подолати вето президентки більшістю голосів у парламенті. Тож єдина надія грузинів – на тиск громадянського суспільства. Люди виходять на протести із прапорами Грузії, Євросоюзу та України і обіцяють не припиняти акції непокори. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Закон про мобілізацію набуде чинності 18 травня. Документ вже опублікували в офіційному парламентському виданні «Голос України». Протягом 60 днів після того, як закон набуде чинності, усі призовники, військовозобов'язані та резервісти мають оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна через електронний кабінет у ТЦК або ЦНАПі. Положення, які стосуються військово-транспортної повинності, набудуть чинності від середини січня наступного року. Зміни до закону про мобілізацію, зокрема у частині матеріального забезпечення воїнів та головного питання демобілізації захисників. Відповідні документи вже готують представники політичної сили «Європейська солідарність» у парламенті. Вимагатимуть від влади і звіту про будівництво фортифікаційних споруд та створення тимчасової слідчої комісії з цього питання. Сьогодні ми прийняли рішення, що ми готуємо зміни до цього закону в частині позиції по звільненню військовослужбовців або так звана демобілізація по забезпеченню ротації і по обов'язковому забезпеченню фінансування і всім необхідним. Ми вимагаємо фактично щоденної роботи парламенту. І абсолютно неприйнятно, коли парламент не розглядає питання життя і смерті для нашої української держави. Медійники просять усунути із посади Наталію Гуменюк, начальницю прес-центру Сил оборони Півдня. Спільну заяву підписала більш ніж сотня журналістів, видань та організацій. Які ж закиди лунають у бік керівниці прес-центру? Чи виправдані вони? І яка реакція самої Наталії Гуменюк? На це Юрій Пугач розповість. Намагалися приховати від кримців інформацію про те, що сталося з Каховською ГЕС. Підйом води може спровокувати підвищення мінної небезпеки навіть і власними мінами. Це дуже суттєвий удар, не тільки вогневий, так і морально-психологічний удар. Наталя Гуменюк на чолі об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня від весни 2022-го. У жовтні торік вона встановила певний рекорд. За даними аналітиків «Детектор Медіа», Гуменюк за один місяць відвідала 54 етери національного телемарафону. Це в середньому майже двічі на день. Направду, постійно з'являється Наталя Гуменюк не лише в єдиних новинах. На п'ятому вона теж доволі часто є гостею розмовної студії. За інформацією гостьових редакторів «П'ятого каналу», Наталія Гуменюк є відкритою для спілкування і не відмовляється від участі в етері. Цілі законні, цілі військові, бавовна квітне. Та все ж у медійників до неї за два роки назбиралося чимало запитань. Журналісти нарікали на труднощі в роботі з Гуменюк саме у питаннях організації зйомок безпосередньо на південному напрямку. Військор каналу 1+1 Олександр Моторний каже, до початку Великої війни співпраця з Гуменюк була нормальною. Тоді вона працювала в управлінні зв'язків зі ЗМІ у Держприкордонслужбі. Та після призначення її на керівну посаду, каже журналіст, усе змінилося. Після того в мене було десяток спроб знімати на Херсонщині. Це впиралося в стіну. Я домовлявся з підрозділами. І далі через лічені години мені приходила відповідь, що Саша сорян, але нам не дозволяє. У випадку з Херсонщиною це абсолютний вакуум.
а все, що хочуть, показує. Ми максимум можемо послуговуватись тими відео, які наші хлопці передають. Тому я просто вважаю, що цю ситуацію треба виправляти. Щоб виправити ситуацію, медійники звернулися до військового керівництва із закликом замінити Наталію Гуменюк на посаді речниці Сил оборони Півдня на більш компетентну і не допускати її до комунікацій, а ще провести ревізію правил роботи в оперативному командуванні «Таврія». Незадоволені журналісти і тим, як висвітлювалася трагедія після підриву окупантами Каховської ГЕС. Інформації було обмаль, а дістати допуск на місця подій було надскладно. Опублікували це звернення на сайті Інституту масової інформації. Занадто багато бюрократичних перешкод, вигаданих пані Гуменюк, які відрізняються від практик в інших регіонах України. Є питання щодо узгодження навіть із наказом головнокомандуючого, який, наприклад, визначає по одному поняття червоних зон, а от з точки зору комунікацій ОСУ Півдня ці зони якось інакше виглядають. Це вже якось так накопилося, багато журналістів зібралися разом і підготували цю заяву. Наталя Гуменюк в етері П'ятого каналу відповіла на всі ці закиди так. Заборони на висвітлення або перешкоджання висвітленню злочинів Росії я не було ніколи, жодного факту не наведено. Моя діяльність абсолютно скерована керівними документами, зокрема наказом 73-м, весь особовий склад, працює в межах, визначених нормативними документами. Жодних перевищень службових повноважень не було. Всі журналістські запити, які до нас надходили, відпрацьовувалися. Тому ми завжди відкриті до спілкування, і я б хотіла, щоб журналістська солідарність була спрямована саме на це. Чутки про можливе звільнення Наталії Гуменюк уперше з'явилися у грудні торік. Усе через цей неоднозначний допис самої ж речниці. Однак пізніше вона спростувала інформацію. Мовляв, її неправильно зрозуміли. Юрій Пугач, П'ятий канал. 37 тисяч українців вважаються зниклими безвісти. Це і військовослужбовці, і цивільні українці, розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. А ще навів сумну статистику. Упродовж 10 років війни з полону вдалося повернути лише 147 цивільних українців. Тема їхнього повернення додому болюча та водночас утаємничена, розповідають в українській розвідці. Адже Росія всіляко приховує інформацію, кого та в яких місцях отримують. Далі – історія викраденого росіянами чоловіка та що роблять рідні для його повернення додому. Очень вас люблю. І остання фраза – це взагалі. За мене не переживайте, заботьтеся о себе. За мене не переживайте. Рядки з цього листа вразили Тетяну найбільше. Його син надіслав із російського полону. Написане рідним почерком, мама отримала за півроку після відправки листа. І хоча переживає за Владислава, дуже радіє, що він живий. Адже ще у березні 2022-го жінка могла лише здогадуватися, що з ним. Мій син проживав на той час з батьком і їхав автомобілем. В селі Блиставиця, який знаходиться в Бучанському районі, з дружиною батька. Вони просто їхали за продуктами в автомобілі і назад в Бучу вони повернутися не змогли. Тому вони звернули на іншу трасу і вирішили проїхати через дамбу. За іншою стороною дамби вже стояв блокпост російських військ. Окупанти відкрили по цивільних вогонь, ті вийшли з автівки та почали втікати. Владислава поранили у ногу, та він все ж дійшов до найближчого села, щоб попросити про допомогу. Коли ЗСУ визволили Київщину від загарбників, Тетяна приїхала туди, щоб зібрати свідчення. І біля одного будинку я побачила генератор, зрозуміла, що там хтось є. Постукала, мені відкрив мужчина, я показала фото мого сина. Він каже, ні, я його не бачив, але я знаю, що такий хлопець тут був. Тому що його сусід розповів це. Він підійшов, каже, лежить хлопчина на, ну, просто на мерзлій землі. Не просить, підніміть мене. Він каже, я дивлюсь, він весь закривавлений.
Чоловік пішов за медикаментами, а коли повернувся, то хлопця на цьому місці уже не було. Місяць суцільної невідомості, а потім несподіваний нічний дзвінок. Я чую молодий голос. Він каже: «Ви шукаєте Владислава?» Кажу: «Так». Він дуже повільно, з такими проміжками, каже: «Справа в тому, що я перебував в полоні з вашим сином в місті Курську». Це для мене був такий шок просто, тому що я його до цього шукала на ексгумації, коли в нас була в Бучі. Ну, я здавала ДНК, я надіялась, я знала, що він живий. Перебування Владислава у полоні підтвердив Міжнародний комітет Червоного Хреста та навіть російське Міноборони, до якого зверталася жінка. Інкримінують хлопцю перешкоджання так званій СВО. Утримують Владислава у полоні як військовополоненого, попри те, що зброї ніколи в руках не тримав. А повернути цивільного з полону справа не з легких, бо росіяни переважно не підтверджують, що утримують їх у полоні. Адже викрадення мирного мешканця – це воєнний злочин. Через те, що ми не можемо отримувати будь-яку інформацію від Російської Федерації, у нас немає точної кількості тих, кого незаконно утримує країна-агресор. Ситуація значно загострилась після повномасштабного вторгнення. Наразі у нас діє, нарешті, діє єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Він перебуває в процесі наповнення інформацією. За останніми даними, які я отримав вчора, в реєстрі на сьогодні більше ніж 37 тисяч громадян України. Лише 147 цивільних вдалося повернути з полону упродовж 10 років російсько-української війни. Це офіційні дані, які навів омбудсмен. Цифра визволених із неволі насправді більша, бо є випадки, коли людей відпускають з неволі і вони виїжджають самостійно. Ми нарахували 586 осіб, які були повернуті, це разом ті 147 і інші люди, які були повернуті з окупованих територій. Потім їх відпустили в окуповані області і їм вдалося виїхати. Багатьом взагалі забороняють виїзд і відпускають, але на певних умовах, наприклад, так звана підписка про невиїзд, слідкують за людьми, продовжують контактувати з ними, перевіряти їх наявність за місцем прописки або проживання. А іноді й забирають документи. Такий метод тиску, щоб залякати. Затримують цивільних переважно через проукраїнську позицію, супротив російській армії або щоб поповнити обмінний фонд ворога. Поверненням і військовополонених, і цивільних на підконтрольну Україні територію займається координаційний штаб, а також силові органи, міністерства та правозахисні організації. Кожна ситуація індивідуальна. Історія роботи координаційного штабу – це, звичайно, пряма дія, тобто це переговори, це обміни, але разом з тим це колегіальний орган, це робочі групи. Є робоча група, яка займається переговорами, є робоча група, яка займається питанням взаємодії з родичами, захисників, постізоляційного супроводу та інші. Але вимога часу – це створення і заснування, яка опікується суто цивільними особами, які позбавлені волі в той чи інший спосіб державою-агресором Російською Федерацією. А поки держава працює над дієвими механізмами повернення з полону, їхні рідні чекають на будь-яку звістку з неволі. Лідія Середюк, Олександр Корецький, «П'ятий канал». Три крапки на цьому випуску. Більше новин вже у наступних. Ну а перед тим ще побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».